Сьогодні на засіданні українського парламенту ухвалили кілька важливих для країни законопроєктів. Зокрема, народний депутат України Юрій Шаповалов на своїй сторінці у Фейсбук написав: «Прийняли законопроєкт, який дозволяє місцевим органам влади направляти кошти на армію і нашу оборону. Також звільнили від оподаткування та ввізного мита товари для потреб виробництва та або ремонту машин механізованого розмінування». Також нардеп Юрій Шаповалов додав: «Проголосували законопроєкт про поновлення у колишньому військовому званні під час дії воєнного стану. Цей документ дуже важливий для військових і сприятиме комплектуванню ЗСУ професійними та компетентними офіцерами». Завітала сьогодні у Верховну Раду і спікерка Сейму Литовської Республіки Вікторія Чмілітте-Нільсен. Представниця дружньої країни запевнила у допомозі та непохитній підтримці України. «Дякуємо литовському народу, разом ми обов'язково переможемо». Дмитро Цирюльник, Кременчуцькі новини.